Ранним утром в Харькове прогремел взрыв. 4 часа утра в густонаселенном спальном районе Салтовки. Неизвестные бросили гранату в аптеку. К счастью, обошлось без пострадавших. В помещении выбиты стекла и повреждены стены. По предварительным данным, взорвалась боевая граната РГД-5. Злоумышленников сейчас разыскивает полиция. Огляду місця події було встановлено, що вибух відбувся всередині приміщення аптеки, внаслідок чого зруйновано обладнання та деякі реактиви. З місця події були вилучені залишки вибухового пристрою. За попередніми дослідженнями встановлено, що відбувся вибух гранати РГД-5.